Олександр Анічев, мої враження від цієї людини і мої спогади. По-перше, це цей такий бархатистий баритон. Я завжди по-білому заздрів людям, які мають такий тембр голосу. І мені завжди здавалося, да і досі здається, що люди, у яких є такий тембр, така людина просто не може бути поганою. По-друге, це та манера, в якою він вів заняття, це таке елітарне почуття гумору і цинізм здорової людини. Ну, тобто все, що я люблю, як то кажуть. По-друге, по-третє, статті. Я пам'ятаю, як ми всім курсом вирізали ці статті з газети, зберігали. До речі, в мене досі ці статті десь збережені. І по-четверте, це, як на мене, це такий еталонний аналіз п'єси «Чайка». Досі я ще користуюсь цим аналізом, який надавав колись Олександр Ігорович. Я бажаю вам, Олександр Ігорович, міцного здоров'я, адекватних студентів, адекватних вистав, щоб ви ці вистави завжди переглядали з задоволенням і щоб вони вас не нервували. З ювілеєм вас, всього вам найкращого і дуже радий, що такий викладач, як ви, були в моєму житті. З ювілеєм!